22 жовтня на календарі. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Доступні ліки. Програма в дії. Всиновлені діти знайшли родину. Територія щастя. Свято для малечі. Де бере початок тиса. Фестиваль на Рахівщині. І спорт, і розвага. Дитячий велозабіг. Мар'їнка знову здригається від вибухів. Бойовики обстрілюють місто зранку понеділка. Вже є зруйнований будинок. Про це повідомив голова Донецької області Павло Жебрівський. Одна з мін впала у житловому кварталі на вулиці Жовтневій та зруйнувала будівлю. На щастя, жертв серед цивільного населення немає. Небо над Калинівкою досі закрито. Літати над населеним пунктом заборонено до 9 жовтня. У Вінницькій області межі заборони руху повітряного транспорту звузили до радіуса 5 кілометрів з центром у Калинівці, але висоту польотів знову обмежили до вечора 9 жовтня. Про це повідомили у прес-службі «Украероцентру». Як відомо, ввечері 26 вересня на складі боєприпасів у Калинівці Вінницької області сталася пожежа. З детонацією боєприпасів із зони небезпеки евакуювали понад 30 тисяч місцевих жителів. Вибухи припинилися вранці 28 вересня, а вже після обіду рятувальники завершили розчищати територію в районі арсеналу від вибухонебезпечних предметів. На Закарпатті планували здійснити теракт, який би зачепив угорців. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков розповів про затримання групи зловмисників, яка готувала теракт. Планувала підірвати пам'ятник угорцям на Варецькому перевалі, що на межі Закарпатської та Львівської областей. Оперативники спецслужби затримали двох зловмисників на Варецькому перевалі при спробі закладання вибухівки під пам'ятник «Сім племен угорців», повідомляє прес-служба СБУ. При затриманні у них вилучили гранати РГД-5 та вибуховий пристрій із приєднаним газовим балоном для детонації. Зловмисниками виявились жителі Черкаської та Одеської області. Ця злочинна група впродовж 2016-2017 років скоїла не один злочин, спрямований на розпалювання ксенофобії, релігійної нетерпимості і міжнародних конфліктів. Представники русинської спільноти обговорили організаційні питання щорічного фестивалю «Червона ружа трояка». Говорили про те, які зміни чекають цьогоріч на гостей свята, також торкнулись теми, яка зараз на устах у всіх. Бурхливо дискутували на засіданні стосовно закону про освіту. Більше про це у наступному сюжеті. Міжнародний русинський фестиваль «Червона ружа трояка» щороку приходить наприкінці жовтня. І кожного разу організатори намагаються що-небудь удосконалити, запросити більше гостей із різних країн, а також розширюють культурно-розважальну програму. Саме тому організатори заходу зібрались напередодні фесту, аби вже мати змогу готуватися до дійства. Маємо вже на даний час напрацювання з приводу колективів, які будуть приймати участь. І сьогодні хочемо провести засідання організаційного комітету, де ми фактично, як кажуть, вже підведемо практично підсумки під програмою, всіми організаційними моментами. Зізналися нам організатори і про те, які колективи вже погодилися взяти участь у фестивалі. З'їдуться колективи з Сербії, Хорватії, Румунії. Мають бути наші постійні гості, це русини із Словакії. Вони завжди приходять із такою великою потужною програмою. Після того, як комітет обговорив усі організаційні моменти фестивалю «Червона ружа трояка», перейшли до розгляду питання, яке зараз на устах чи не в кожного. Ми поцікавилися, чи підтримує закон про освіту саме у розділі мовних норм русинська спільнота. Державні мови мають володіти громадяни для того, щоб, наприклад, учні, які закінчують середню школу, щоб навчатися вищих навчальних, ну це нереально, щоб він не знав державну мову. Закон непоганий, але звичайно, що потрібно ще деякі доопрацювання. Члени колегії також висловили свою думку стосовно категорично негативного ставлення до закону урядів країн-сусідок. Фактично, якщо брати румунські і угорські школи, то це є школи чужих держав у нашій країні. Чому? Тому що з першого класу, з садика, з першого класу до останнього 10 класу всі предмети вивчаються на рідній мові. Я думаю, що ми, які представляємо національну меншину, яку, ну, можемо сказати, Україна, на жаль, не признана поки що, але ми маємо підтримати нашу державу в тому плані, щоб дійсно, щоб не було ніяких спекуляцій по цьому питанню. Члени русинської спільноти говорять про те, що за такий закон і навіть планують надіслати листа президенту на підтримку освітньої реформи. Тому і виникає логічне питання. Якщо русини після підписання президентом законопроекту підтримують його у цьому, то відповідно вони солідарні з тими народними депутатами, які голосували за нього і навпаки.
Депутат Верховної Ради, звичайно, це народний обранець. І якщо така більшість прийняла таке рішення, то нелогічно десь з ними не погоджуватися. І ще раз наголошую, що закон просто потребує деякого доопрацювання. І я думаю, що депутати це зроблять. Верховної Ради. А як ви дивитеся на тих депутатів, котрі проголосували проти або ж взагалі утрималися і не голосували? Ну, ви добре розумієте, що це політика. Я би не хотів це коментувати. З 1 жовтня здорожчає природний газ для населення. «Нафтогаз України» підняв ціни майже на 19%. Це означає, що 1000 кубометрів палива коштуватиме 5873 гривні. Проте уряд заявив, що не бачить підстав для подорожчання. Нині урядовці перевіряють формули ціни на газ. Крім того, Кабмін змінив порядок нарахування субсидій за комунальні послуги. Раніше вони розраховувались з 1 жовтня до 30 квітня. Відтепер для тих, хто користується індивідуальним опаленням, субсидія доступна лише з 15 жовтня до 15 квітня наступного року. Українці, які користуються центральним опаленням, мають орієнтуватись на рішення місцевої влади про початок та закінчення опалювального сезону. Вже 99,9 соціальних об'єктів України готові до опалювального сезону. Про це заявив віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. За його словами, готовність житлового сектора до опалювального сезону становить 99,4%. Ступінь готовності котелень – 99%. Борг комунальних підприємств водопостачання та водовідведення за електроенергію на сьогодні становить більше 5,5 мільярдів гривень. Про це заявив міністр з питань енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик. За його словами, за 10 місяців цього року борг комунальних підприємств збільшився на 700 мільйонів гривень. За словами міністра, тим, хто не буде мати розрахунків і підписані договори з реструктуризації, спочатку будуть відключати приміщення адміністративних водоканалів, а після цього обмежувати в постачанні електроенергії на ті підприємства, які не розрахувалися. Фракцію Радикальної партії абсолютно не влаштовують жебрацькі пенсії українців, тому команда Олега Ляшка розробила низку пропозицій до пенсійної реформи, реалізація яких дозволить відновити соціальну справедливість та усунути зрівнялівку в нарахуванні пенсій. Про це заявив лідер Радикальної партії на засіданні Погоджувальної ради. Політик переконаний, що були нормальні пенсії, повинні бути високі зарплати. Однак з вимог радикалів до пенсійної реформи – підвищити пенсію для півмільйона українців з 949 гривень до 1500 гривень. Прожитковий мінімум для пенсіонерів Олег Ляшко вимагає підняти не на 5%, як пропонує уряд, а на 15%. Окрім того, фракція РПЛ вимагає перерахувати пенсію людям з великим трудовим стажем, підвищити пенсії інвалідам першої і другої групи як мінімум вдвічі та зарахувати період навчання у вишах до страхового стажу. Разом із тим, команда Олега Ляшка пропонує повернути пенсію в повному обсязі жінкам, які вийшли на пенсію до 55 років. Якщо уряд дослухається до вимог Радикальної партії, мільйони українців дуже суттєво підвищать пенсії вже з жовтня, переконаний Олег Ляшко. За останні кілька місяців в області збільшилась кількість аптек – учасників програми «Доступні ліки». Нагадаю, діє урядова програма з 1 квітня. Отримати ліки безкоштовно або з частковою доплатою можуть хворі на цукровий діабет другої групи, астматики та люди з серцево-судинними захворюваннями. Скільки пацієнтів вже скористались програмою, розкажуть мої колеги. 94 650 пацієнтів Закарпаття скористалися програмою «Доступні ліки». А це майже 218 тисяч рецептів виписали сімейники Закарпаття. З них вже отоварені 70%. Жителі активно користуються програмою, відтак в області збільшилась і кількість аптек-учасників. На сьогоднішній день кількість аптек, які беруть участь в реалізації цієї урядової програми, складає 242 аптеки. Стартували ми 139-193. А в ідеалі, звичайно, на моє переконання, всі аптеки би мали брати участь в державних програмах. До 16 мільйонів запланованих лікарі отримали ще плюс 6,5 мільйонів додаткової субвенції. Надійшло на рахунки 10 мільйонів. 65% коштів використано. Тобто аптекам відшкодували 6,5 мільйонів гривень. Однак протягом останніх місяців зросла сама сума рецепту. Середня вартість відшкодованого рецепту складала
складала 30 гривень, то на сьогоднішній день ви чули більше 43 гривень. Тобто люди, напевно, мають можливість або хочуть більш дороговартісні ліки отримувати в аптеці, або більше користуються безкоштовними. Це пацієнт сам в аптеці вирішує, чи він бере з міжнародних непатентованої назви з цієї групи препаратів торгову назву, яка повністю відшкодовується, чи доплачує певну різницю. Пані Тамара Ужгородка розповідає, програмою користувалася без проблем. Отримала рецепт та ліки. Моя часткова лікарка виписала мені ліки серцеві, такі кардіо, і точно назву не пам'ятаю. 2-3 типи, ліки дорогі були, по 45, по 53 гривень, такі. Я пішла і без всяких проблем на проспекті Свободи в аптеці отримала. А от пан Микола каже, його дружина так само може отримати доступні ліки. Однак рецепт не отримала. Каже, лікарі не запропонували. Тиск. Ніхто ще не дав ні одну таблетку. Така ж можете собі купити. Там теж треба не всім, бо всім не даш. А є свої і є не свої. Варто додати, у списку представлено більше 150 найменувань ліків, а задіяно до виконання більше 200 аптек. Мають право отримати ліки безкоштовно чи то з частковою доплатою хворі на цукровий діабет другої групи, астматики та люди з серцево-судинними захворюваннями. А ось цей чоловік, пан Геннадій, ветеран з плавання, велосипедист. Здається, в Ужгороді цього енергійного і немолодого знають всі. Що таке доступні ліки, він не знає і навіть не чув. У свої роки ліками користується вкрай рідко. Бажає цього всім закарпатцям і ділиться рецептом молодості. Це показатель здоров'я. Но для того, щоб бути здоровим, треба много очень трудитися над своїм тілом, щоб наш дух володів нашим тілом. Ідіть в природу, і ви там завжди знайдете, як себе розвивати. Да просто ходіть. Наш город має набережні, чудесна енергетика, гор. Вот, виходіть, общайтесь на позитиві. На Виноградівщині 11-річна дівчина опинилась у реанімації після вибуху духовки. Як повідомили лікарі, до них поступила мешканка села Підвиноградів. 2006 року народження з діагнозом опіки полум'ям нижніх кінцівок, сідниць 2-3 ступеню. Пожежники зазначають, травми, отримані внаслідок вибуху газоповітряної суміші, були під час відкриття духової шафи без подальшого горіння. На Закарпатті в горах стало зле туристу з Азербайджану. Повідомлення, що в гірській місцевості потребує кваліфікованої допомоги людина, до перетинно-рятувальної служби поступило 1 жовтня опівдні. Під час проходження туристичного маршруту в районі гори Какараза, що у Рахівському районі, погіршився стан здоров'я туриста з Республіки Азербайджан. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено 4 рятувальників та 1 одиницю техніки Ясінянського гірського пошуково-рятувального відділення. Вже о 16:40 працівники ДСНС дісталися до місця перебування туриста та надали йому долікарську медичну допомогу. Далі на ножах транспортували до автомобіля і доправили до Ясінянської міської лікарні. У будинку жителя Великого Березного виявили наркопритон. Працівники Великоберезнянського відділення поліції провели санкціонований обшук за місцем проживання 46-річного місцевого жителя. В результаті у будинку та господарській прибудівлі виявили кілька саморобних пристроїв для викурювання наркотичних засобів. Знахідку вилучили, за вказаним фактом розпочато слідство. Закарпатець разом з дружиною розтрощили поліцейські авто палицями. Інцидент стався в селищі Середні на Ужгородщині, коли група реагування патрульної поліції Ужгородського районного відділення помітила автомобіль ВАЗ-2101 з несправним світлом. Як розповідають правоохоронці, вони зупинили транспортний засіб з пасажиром, але водій категорично відмовився надавати будь-які документи на машину та право нею керувати. Чоловік, що був за кермом, вийшов з автомобіля, забіг у найближчий будинок та виніс звідти 2-метрову палицю. Після цього двоє осіб з зупиненого авто стали бити транспортний засіб поліції. Так, чоловік і жінка пошкодили переднє, заднє та вітрове скло автівки. Працівники поліції попередили агресивних закарпатців та наділи на них кайданки. Порушників доставили до Ужгородського районного відділення поліції. На кордоні Закарпаття затримали польський мікроавтобус, вкрадений 2 тижні тому в Італії. Транспортний засіб намагався незаконно ввести на територію України наш 26-річний співвітчизник. На прикордонному пункті тиса правоохоронці виявили неспівпадіння фактичного номера кузова мікроавтобуса з тим, який зазначено у техпаспорті. Коли ж прикордонники перевірили автомобіль за базами даних Інтерполу, то встановили, що він перебуває в міжнародному розшуку. Попередня вартість авто – близько 750 тисяч гривень. Справу передадуть слідчим Нацполіції України.
У п'яного чоловіка, який розгулював селом, знайшли холодну зброю. Співробітники Дубівського відділення поліції під час патрулювання зупинили чоловіка, який перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. У нетверезого чоловіка вилучили два ножі та 21 патрон. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Нагадаю, таке правопорушення карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років, або ж позбавленням волі на строк до 3 років. Нині на Закарпатті більше 2000 дітей-сиріт, з них майже 600 підлягають усиновленню. Такі дані оприлюднили в службі у справах дітей Закарпатської ОДА. Та є й такі, що вже мають прийомних батьків. Як всиновити дитину та скільки часу це займе, поцікавились мої колеги у відповідних службах. Тож більше про це у наступному сюжеті. Більше як 2000 дитин-сирот та позбавлених батьківського піклування нині перебувають на обліку в Закарпатській службі у справах дітей. Найчастіше це діти, батьки яких позбавлені права на виховання або ж сироти. Ті, які відмовилися, це одиниці, які відмовилися. Насправді цих діток дуже мало. Однак тенденція йде на спад, запевняє пані Світлана. Також зауважила, що з всієї кількості дітей тільки 594 підлягають усиновленню. У поточному році більше півсотні закарпатських дітей фактичних сиріт отримали шанс на повноцінне життя. Саме таку кількість дітей всиновили, із них 17 дітей потрапили у родини іноземців. 17 діток у нас усиновлено громадянами Сполучених Штатів. Буквально ще 2 роки назад тенденція змінилася 2 роки назад. До того часу серед іноземців найбільше в нас усиновляли громадяни Італії. Вже 2-й рік поспіль найбільше в нас усиновляють все-таки громадяни Сполучених Штатів. Розповідає, батьків, що беруть на виховання дітей, створюючи будинки сімейного типу, ретельно перевіряють та навчають, аби уникнути ситуацій, які мали місце. Зокрема, в Ужгороді мамою, що катувала прийомних дітей. Ну, а власне, сімейні пари чи то одинокі громадяни мають право і на усиновлення. Подарувати сімейне щастя можуть будь-кому із майже 600 дітей. Світлана Якимельна переконує, нічого складного в цьому нема. Подружжя, яке хоче усиновити дитину, вона має звернутися до служби у справах дітей за місцем свого проживання. До своєї заяви вони чітко мають визначитися, яку вони бачать у своїй сім'ї. Чи це одна дитинка, чи це дві дитини, якого віку хлопчик чи дівчинка. Документ, який підтверджує право власності або право користування на житло. Один прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї. На сьогодні в черзі на усиновлення зареєстровано 46 подружніх пар. Питання черги індивідуальне. Хтось може всиновити дитину і за 2-3 місяці, а хтось чекає і більше року. Залежить все від бажання батьків, а також характеристик дитини. Територія щастя. Під такою назвою в Ужгороді відбулось унікальне дитяче свято. Захід приурочили до відзначення дня народження обласного центру. На території діяли 7 локацій. Кожна дитина могла обрати для себе свою улюблену справу, а також знайти нових друзів. Ужгородський Боздеський парк в останній день вересня перетворився на справжні території щастя для дітлахів. Завдяки громадській організації «Щасливі діти» та за підтримки небайдужих дитяче свято стало можливим. Тут багато таких моментів, які стосуються Дня міста. Ну, все ж таки присвячено до Дня міста. У нас є фотозона з днем народження Ужгород, є величезна книга, яку пишуть і малюють, створюють діти. Батьки, якщо хочуть, можуть так само долучатися. Оскільки наша громадська організація не прибуткова, по суті, це волонтерство. Ми залучали всіх небайдужих, у тих, у кого очі горять, у кого серце небайдужих, хто хоче зробити дітей щасливими. На території діють 7 локацій: привітальна, творчо-креативна, інтелектуально-пізнавальна, активні майстер-класи, анімаційно-розважальна та так званий вуличний університет. За ними закріплені керівники, серед яких також педагоги ужгородських шкіл. Вони з радістю відгукнулись на пропозицію взяти участь у дитячому святі. Пані Ольга попросила представити, так сказати, іще одну як іноземну мову, це мову жестів, це саме лінгвістичній частині присвячена наш майстер-клас. Ну і наша школа із радістю погодилася також прийняти в цьому участь. Навчаємося таке легке, як мене звати, де я живу, скільки років, імена сім'ї і тому подібне. Ми малюємо книгу міста, які діти і батьки бажають для міста, то, що вони хочуть побажати, то, що вони бажають. Вони малюють малюнок, пишуть бажання. Там є у нас дерев'яна основа, до неї буде крепитися листочки, і ця книжка буде висіти в мерії. Учасники, а саме діти віком від 2 років та навіть взагалі малюки, своїх вражень від свята не приховують. Кажуть, тут можна обрати для себе свою улюблену справу, а також знайти нових друзів. Малюю, гуляю. Пепел України і машинку, і сонечко. Малюю для України. Вхід на територію щастя вільний, тож кожен охочий разом зі своєю дитиною міг відвідати свято. А гостей і справді було чимало.
Де бере початок тиса? Фестиваль під такою назвою відбувся на Рахівщині. Запальні танці, смачна їжа та цікава програма вечора. Ось що чекало на гостей свята. Не забули тут і про народні традиції. Чим дивували гостей організатори, дивіться у сюжеті. Фестиваль «Де бере початок тиса» відбувся у селі Чорна Тиса, що на Рахівщині. Організатори свята тепло зустріли гостей. Дорогі тисяни, шановні гості, сьогодні ми проводимо перший фестиваль «Де бере початок тиса». Значить, з яким святом я вас всіх вітаю. Що побажати нашим краянам, нашим односельцям? Насамперед і надалі, щоб наше село прикрашалося, щоб ми бачили добрих гостей у наших хатах, щоб такий фестиваль, як сьогодні, був доброю традицією для нашого села. Та не забувають місцеві і про своє минуле. Гості кажуть, що найбільше їх зачарували легенди про гуцулів-опришків. Не менш цікавою для них виявилась і розповідь про річку Тису, яка бере початок саме тут, у Чорній Тисі. Чому річку назвали Чорною? А чи від того, що вона тече через чорний серед чорних гір? А можливо від того, що скільки гуцулів залишилося на дні Чорної Тиси, коли сплавляли нараби? Чорна біда чорною хмарою заходила в кожну хату. Можливо, тому назвали Чорна Тиса. Річка Чорна Тиса бере початок із під землі. Маленький струмочок. Жодне святкування не може обійтись і без нагороджень найактивніших чорнотистів. З подарунками приїхали і запрошені гості свята, які відзначили їх почесними нагородами за вклад у розбудову села. До привітань долучився і народний депутат України Василь Петьовка, за сприяння якого і проходив фестиваль. Шановні тисянці, шановні гості, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас всіх з таким чудовим святом. Дозвольте мені від імені Василя Васильовича сьогодні відзначити деяких громадян вашого села. Всім вам велика шана, подяка, те, що ви робите для свого села. Селяни насолоджувалися атмосферними виступами танцювальних та співочих колективів до самого вечора. Найбільшою несподіванкою для них став приїзд популярної української співачки Наталки Карпи. Незважаючи на прохолодний вечір, її запальні танці та щирі пісні зігріли серця гостей. Наступного року проведуть другий фестиваль, який отримає статус міжнародного. Ми чемпіони. У Хусті провели спортивне свято для малечі. У дитячих велоперегонах взяли участь діти віком від 2 до 13 років. Не забули організатори й про розваги для найменших. Більше про захід – Вікторія Василинець. Двічі на рік, наприкінці весни чи початку літа, а також восени, для найменших велолюбителів організовують справжнє свято. Дитячі перегони під назвою «Ми чемпіони» відбуваються уже в 14-те. Діти віком від 2 до 13 років включно демонструють свої навички їзди на велосипеді. У когось це перші старти, у декого чергові. Когось до цього виду спорту залучали рідні, а хтось сам спробував і захопився. Я вже два рази брав участь у змаганнях і тепер ще. Я катаюся від 2 років. Мені 13 років і це мої перші велоперегони. І навчаюся в гімназії. Я без велосипеда не можу. Ну, у нас діти ходять на машинах, тато їх ходить. Мені тато каже, що повезти тебе, я все йду на велосипеді. Батьки учасників та й самі діти діляться враженнями від змагання, також розповідають, з чого все починалось. Класно. Любиться мені. Кататися на велосипеді? Кататися на велосипеді. Лише цього року літом йому купили, він на беговелі постійно їздив. Так, тепер на велосипеді пробуємо. Перше змагання, подивимось. Люблю. Любушка катається з 9 місяців. Почала на велобігі, а зараз недавно йому подарили велосипед. Йому дуже подобається. Він просто в восторгі. 4. Для дитячої безпеки велоперегони влаштували у міському парку. Дистанція – замкнуте коло. Дійсно, сьогодні в нас у місті відбуваються дитячі перегони. Ми чемпіони, називається. Дійсно, приємно у прекрасному місті. Звісно, це змагання на швидкість. Наявність шолому – обов'язкова умова. До старту допускалися учасники на будь-яких велосипедах, технічний стан яких відповідає загальноприйнятим нормам.
Ми намагаємось максимально зробити такі, щоб це не були якісь там змагання високого, там, скажімо так, професіоналізму, а щоб це було свято для дітей. Ми їх розмежовуємо по віковій категорії, також ми розмежовуємо по діаметру колеса. Тобто, щоб в дитинки не було в одної маленький велосипед, а в другої дитинки великий. Максимально все одинаково. І ми їх запускаємо тільки по троє, для того, щоб вони тут не травмувалися. За словами організаторів, кількість учасників за роки значно зросла. 7 років тому участь у велоперегонах брали близько 30 дітлахів. Нині ж майже 200 дітей мріють стати чемпіонами. Саме таке, що діткам найбільш подобається, це всі діти отримують грамоту, медаль і подарунок. Абсолютно всі ті, хто стартував. У нас є друзі, які нам постійно допомагають проводити це свято, для того, щоб діткам не було нудно. Дитяча студія «Смайленд», вони оце з дітками працюють, вони їх розмальовують, діткам дуже цікаво. Та діти не лише змагалися, і розважалися. Малятам розмальовували обличчя, а хтось і сам брав до рук пензля. Також залюбки малеча брала участь в іграх із клоуном Квакушою. Позаду і ой, приймання можна туфельку попасти. Так, поїхали! Одним словом, ми чемпіони – справжнє свято, як для дітей, так і для їхніх батьків. Сімейна затишна атмосфера, цікаве дозвілля, де поєднали спорт із веселощами. Усе завдяки організаторам заходу, спонсорам та традиційній підтримці народного депутата України Валерія Лунченка. Цей тиждень на Закарпатті буде хмарним та дощовим. Синоптики вже з вівторка обіцяють зниження температури повітря, а також хмарну погоду, часом опади, подекуди туман. На поверхні ґрунту, в гірських районах Закарпаття та в повітрі збережуться заморозки від 0 до -2. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску, і вже завтра дивіться про таке. Засипали травою, як Закарпатці латають ями. 7 історій успіху – старт кінотура. Я ж бажаю вам завжди душевного тепла та затишку в оселі. На цьому наш випуск завершений. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить. Побачимось на цьому ж каналі.